Над вивченням історії православного свята працювали багато вчених з усього світу, але неточності й досі залишаються. Існує кілька трактувань появи свята Покрови Пресвятої Богородиці, однак всі вони так чи інакше розповідають про облогу Константинополя ворогами та чудесний порятунок міста завдяки заступництву Божої Матері. Сама назва свята пов'язана з назвою частини одягу Пресвятої Богородиці, головного покривала, який став називатися на Русі омофором. Відповідно до оповідей, під час штурму Константинополя усі жителі міста сховалися у храм та молилися Пресвятої Богородиці, аби вона захистила їх. Так і сталося. Серед них був і святий Андрій Юродивий, а також його учень святий Епіфаній. Вони стояли перед іконостасом і слізно молилися за спасіння міста та країни. Раптом, піднявши очі до неба, побачили Пресвяту Діву в оточенні ангелів, пророків та апостолів. Вона покрила людей своїм омофором і молилася разом з ними. І справді, незабаром облогу вдалося зняти. Війська противника відступили, і місто було врятовано.